На жаль, це наші громадяни, які не виїжджали нікуди за кордон. І хочу акцентувати увагу, що це захворювання уже за рахунок контактів із хворими людьми, які раніше приїхали чи з других регіонів, чи з-за кордону. Всі абсолютно в нормальному стані, стан їх задовільний. Температура є у пацієнтки, яка у нас у Бердичеві, вік її 40 років. Вона є медичним працівником, але теж хочу акцентувати увагу, що інфікування відбулось саме з контакту, тому що вона не виїжджала за кордон. Контакт, який був із чоловіком, що прибув з-за кордону в Малині, це жінка 63-го року народження і її дочка 17-річна дитина. Стан дитини задовільний, вона на самоізоляції, а жінка, вона госпіталізована, температурить, сатурація зберігається, невеличка підтримка кисне. У мене велике прохання є до наших громадян, особливо які заїжджають. От, наприклад, вчора теж у нас заїхало 10 чоловік на територію України через Житомирську область і категорично були проти того, щоб самоізолюватися в обсерваційному закладі, який виділений і сьогодні повністю забезпечений безкоштовно харчуванням, перебуванням, ну і умовами, які дійсно є пристойні для перебування 14 днів. Але люди, підписуючи анкети і згоджуючись на в'їзд на територію України на обсервацію, коли заїжджають на Україну, відмовляються від ізоляції, наражаючи на небезпеку як своїх рідних, до яких вони їдуть, так і до громадян, які живуть поряд.